Нова дістала, яка де бувала, да теплу звізда ясна, увесь світ засіяла, де ви ж тож ходився, з діви Бог путився, да цьо. Ой, ти цаю, цаю, пети вгадають. Даруй. Даруй. Дасте сивій, щоб у добу господаю, щоб у добу господаю. Іди його. Ой, спудиді. Даруй. Даруй. Чому його у диді? Ой. Все, тепер на столі. На столі свята лицея. Вся удида за столом. Вигибає адвень по золотим хилом. Благу сповістає. Проводить Христа. Хаті святушки та гіду субота. Пахдесі до бікутаю. Сяє зірка, сніж скрипить, і куятка наже брає з берем, а не гроботить. Христос народився. Христос народився.